Привіт! В цьому відео буде благодійний аукціон, та я покажу відео з останньої зустрічі колекціонерів в Харкові. Зараз дуже непростий час для всіх нас. Канал «Фартовий колекціонер» повинен був виглядати зовсім інакше. У планах були спільні відео з Харківським історичним музеєм, конкурси та розіграші квитків у музей. Планувалось відео про подорож до Єгипту та спілкування з істориком на тему барахолок та цінностей у Єгипті. Зараз я не знаю, коли вийдуть ці відео і наскільки взагалі коректно постати розважальний матеріал. Як ви пам'ятаєте, планувався випуск жетонів «Фартовий колекціонер» та «Один фарт». Ми тестові зробили, але, на жаль, зараз немає зв'язку навіть з виробництвом у Харкові. Хоча я бачу, дуже багато цікавих жетонів вийшло. Цей жетон – «Привид Києва» я виставлю на Віоліті в розділ «Благодійні лоти» разом з цією гривнею 1996 року. Таку зараз не зустріти в обігу. Хоча гроші з продажів йдуть на ЗСУ або на благодійність. Продавець сам може вказати, в який фонд прорахувати гроші за лот. Посилання на цей розділ я залишу у описі до цього відео. Можливо, ви щось виберете собі, а гроші підуть на благодійність. Дякую Віоліті, що продовжують стабільно працювати та дають змогу людям виставляти свої лоти, купувати та підтримувати ЗСУ. А зараз давайте відправимось на останню до початку війни зустріч колекціонерів в Харкові. 20 лютого ми ще не знали, що нас буде чекати 24-го. Типа Малоросія називається, вот, рибаки. Ну, обратите внимание, что на дореволюционной открытке, вот, говорят, слово «Украина» не употребляли, написано на русском «типа Малороссии», «украинские типы», украинскую мову, и на английском «типы Украинян». Это где-где? Вот на этой открытке прямо стороны, написано. Да, с другой стороны. Полуполтинник. 754-56 года, да, полуполтинники. И гурт там должен быть такой, как это называется, шнуровидный. Шнуровидные гурты. Есть подделки там, где гурт выдает, что гурт... Да, ну здесь она чуть-чуть реставрация. То есть закрывали. Очень красивые открытки, прямо нереально. Прямо яркие. Раз, два, три. Такие советские наборы, они в повышенном качестве чеканки, да? Да, были? Да. У меня мой украинский 96-го года в таком целлофанчике. Блин, да я смотрел, что-то ничего было, не сходилось. Ленин в галстуке. Ленин в галстуке, да. А как они как-то называются у них? Их в народе называют у нас шильдики, я не знаю, как они правильно. Может, с какого-то германского слова, то ли шильд, то ли... не могу сказать тоже. Ага. Я немецкий не изучал. То есть это разные города, которые на трость прибивали. А в каком это году, когда это все... Тут современные они все носят, такое любят. То есть прямо сейчас, как сувениры, как магниты на холодильник, только не на холодильник. А почем такая штучка или там коллекция? По 20 гривен. То есть вообще. Как они вообще в Украину попали? То есть кто-то привез их? Кто-то возит, конечно. На пивные фестивали возят, оно ж там все продаются, эти сувениры. И красиво сделано так. Дякую всім, хто подивився це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бувайте, друзі, до нового відео.